Зачитаємо там, де отвіче було якраз Ставищенський. Я зараз буду шукати цей уривочок. Так, от я якраз знайшла цей уривок. Отже, Маруся із своїми, так сталося, що Маруся не жила, як ви пам'ятаєте, в Ставищі, вона жила за Ставищем, на тракті в неї була чайна, але вона опиняється одного разу за своїми та іншими потребами. Тим часом їхню двополку, що спроквола рухалася бульваром, почали обганяти селянські вози, на яких сиділи цілі родини по святковому вбранню, у вишиванках. Успіччями йшли окремі зграйки містян, не менш урочистих і поважних. Усі вони прямували до базарної площі між двома соборами. Навколо вирувало піднесення, яке швидко передалося Марусі та її супутникам. У повітрі бриніло дивне слово «віче», яке перекидали із уст в уста. Багато хто порозгортав над возами жовто-блакитні стяги. Щоб ви розуміли, це я все виписувала з хроніки. Це буквально слово в слово. Те, що люди самі виготовили ці стяги і попривозили вже на це віче, це чистісінька правда, повірте. Так воно і було. Багато хто порозгортав над возами жовто-блакитні стяги. Маруся відкрила рота від здивування і ловила кожне слово. «Віче? Що воно таке?» Вона побачила знайомого дядька з розкішною, який завжди привозив їй липовий мед просто в ченню. «Віче? Це коли всім миром вирішувати, будемо вирішувати. Народ сам собі владу буде обирати». Дядько набрався поважності і вимовив по складах. «Ніверсал будемо вичитувати». Не ніверсал, а універсал. І не вичитувати будемо, а проголошувати. Учителі стоячи такі розкішно, дядько ще молодий і дуже натхненний усім, що діялося навколо, взявся пояснювати Маруці. «Осе, дивіться, значить, оголосили про загальне віче. Бачите, селяни поз'їздилися під водами. Дехто і по 40, а то й по 60 верст подолав. А ось і хори старащі, бачите? Ні, не туди дивитеся. Так, ось вони, співаки, значить, мають співати наш заповіт». «Так, той самий заповіт Шевченка. Знаєте слова? Чудово. Будете підспівувати. І ще не вмерла Україна, співатиме. А цього не знаєте? Ну, це ви даремно. Треба вивчити, товаришко. Це тепер за гімн, значить, у нас. Як то? Ну, славить. Його всяк у народі знати має. І сьогодні, значить, співатимуть заради віча й універсалу. Задля того і прибули посланці з Центральної Ради. Ось і вони. Знов, товаришко, не туди дивитеся. Так, оце вони. А про що в універсалі? А ось я вам зараз зачитаю. Ви тільки послухайте, пишу. Хай буде Україна вільною. Чуєте? Хай буде Україна вільною. Чи можна збагнути всю велич цієї миті? Тільки нащадки зможуть його осягнути, а нам випала честь жити в такі часи. Що, вмієте читати? Ну, ось вам відозва. Тільки поверніть мені, як прочитаєте». Маруся придивилася до вчителя. Звідкись пливло його прізвище – Мазуренко. А от ім'я пригадати не вдавалося. А як вона старалася? Її слух неприємно різонуло слово «товаришка», вимовлене хлопцем, який заледве її молодший брати годився, хіба що старші племінники. Так не зверталися до неї навіть у дитинстві. Товаришами кликали одне одного хіба новомодні соціалісти, які нагадували Марусі блажених на кшталт тих, що ходять селами, тягаючи на собі важкі ланцюги, проповідують царство небесне. Маруся знову глянула на вчителя. Не було схоже, що той ходив до соціалістів. Обраний він був у вишиванку та прості темні штани, короткуваті, бо ледве сягали парусинових туфель. У руках учитель тримав саморобний стяг, на якому чітко виднілися шви між жовтою та блакитною смугами. Марусі стало цікаво, що воно таке універсал. Вона взяла запропоновану газету і почала вдивлятися в рядки. Згори аркуша великими літерами було виведено «Універсал», а нижче меншим шрифтом «Українська Центральна Рада». Маруся спершу читала про себе, але неписьменна Настя стала вимагати, аби вона читала вголос. Казиміра собі наслухався до слів «Універсалу». Ніхто до пуття не тямив, що воно таке «Українська Центральна Рада». Маруся перезирнулася із Насткою та Казиком, вони нічого не розуміли, як і вона. Навіть Модест, який багато вчився і знав про все на світі, тільки розвів руками. Коли Маруся піднесла на нього очі, то бо не могла уторопити, що це за рада така. Найбільше ж Маруся дивувалася тому, що всі слова в універсалі були їй добре знайомі, знані з дитинства. Так розмовляли всі в містечку і в прилеглих селах. Може, це справді вже буде наша рада, українська рада для простих людей. Оце вже заживемо.
Вона всміхнулася власним думкам і згадала старе прислів'я, яке казало, що дурень думкою багатіє. Вона повернула газету вчителеві і саме вчасно, бо вже оголосили початок зібрання. На невеличкому помості, зробленому просто в центрі Майдану, з'явилися двоє чоловіків, які назвалися посланцями тої самої загадкової Центральної Ради. Слідом за ними на поміст, крекчучи, піднявся Лейба Лацман, добре знаний усіма ставищанський аптекар. Утім, він на подив містян назвався представником єврейських організацій міста Таращі і додав, що ці організації щиро вітають український рух. У тиші, що запала після слів Лацмана, на поміст зійшли ще кілька чоловіків. Маруся впізнала священника Дмитра Христича, який уже багато років правив у Ставищенському храмі, від того ж таки вчителя Мазуренка, що давав їй читати універсал. Пролунали короткі вітальні промови, яких Маруся нарешті почула, що Центральна Рада – це новий український уряд. Саме він тепер керуватиме всім в Україні. Вона кивнула Казикові і Насті, і ті очима підтвердили, що все збагнули. Після промови оголосили читання універсалу. Селяни поскидали шапки та приступили ближче до помосту, хоча тисня і так була неймовірна. Якби хтось непритомний від задухи чи тривалого стояння під червневим сонцем, то не мав би навіть куди впасти. Настільки щільно один до одного стояли учасники віччя. В урочистій тиші один із представників Центральної Ради взявся виголошувати сам універсал. Зробити це було непросто, бо його щохвилини переривали вигуками «Слава!». Коли промовець врешті дочитав текст, таращанський хор, який спеціально запросили на віччя до містечка, заспівав, що не вмерла Україна. Маруся слухала цей гімн уперше, була надзвичайно зворушена. Вона скосила очі на Настку та шморгала носом. Казик також дивився на співаків круглими очима, і тільки Модес не перейнявся тим, що відбувалося навколо. Вочевидь, це була чужа для нього стихія. Або ж дядькова смерть настільки вразила його, що він не міг перейматися нічим більше. Маруся бачила, що Бризицький далеко думками від цього місця, а піти не може з поваги до неї, чи просто через те, що в натовпі неможливо проштовхатися. Для Марусі час неначе спинився. Вона слухала промовців, що, змінюючи один одного, розказували про історію України, про важливість української влади для народу, про те, що треба схвалити універсал і присягнути Центральній Раді. Голоси були різні, когось було добре чути, а хтось не зміг здолати гугіт юрби, і його майже не слухали, хоча говорив він добре та правильно. Проте всіх єднало піднесення, відчуття, що вони роблять потрібну та правильну справу. Відтак оголосили перерву, але ніхто не розходився, усі чекали, коли делегати від Центральної Ради знову зійдуть на поміст. Нарешті вони з'явилися, урочисто несучи резолюцію, що її мали схвалити на вічі, скликаному в містечку. Стали читати. Виходило, що Ставищенські вічі в усьому підтримували Центральну Раду, схвалювали її універсал та присягали на вірність. Коли попросили голосувати, усі учасники віччя як один здійняли правиці догори. Навіть Казик, захоплений загальним запалом, підняв руку, хоч Маруся й махала йому, виразно наказуючи цього не робити, бо ж голосувати мали тільки дорослі. Вона скосила очі на Модеста Бризицького, той заклав руки в кишені і видавав, що не помічає голосувальників навколо. Коли вже прийняли резолюцію і народ потроху розходився, десь позаду раптом почули крики, та здійнялася якась шарпанина. Урешті до сцени пробився дивний молодик. Хтось роздер на ньому військовий кітель, вочевидь, не бажаючи пропускати до сцени. Тож молодик тепер притримував рукав, який висів на кількох нитках. «Я имею право виступить. Спеціально їхав на ваш вечір. Да ви тільки не поспіли вовремя, поїзд задержали. О, що ти за птиця така важна, що аж на поїзді до нас поїхав?» Звідусіль залунали насмішки, але прибулий не зважав. Це був чоловік не дуже високий, але корічкуватий і дебелий, весь рудий у веснянках. І густі відчинені очей, що надавали його зовнішності чогось зміїного. Попри загальний сміх, він видався на сцену. «Товарищі, я комісар Зюзін. Мене послала партія, як товарищ. Я приїхав в родное село товариша Дениса помагати боротися за ваші права. Думаю, ви всі знаєте товариша Дениса, ведь він вирос тут, серед вас». Маруся Борбовська. Позаду справді стояв Коваль Денис. Його кремезну постать неможливо було ні з ким переплутати. Денис утупив очі в землю,
Марусі стало соромно за нього, бо привів крикуна, що виліз на поміст і псував увесь святковий настрій вечора. Деніс був не чужою Марусі людиною, їй відгукнулося його внутрішнє сум'яття. «Товариші, ви не вірте центральній раді, та рада вас обманює, тому що вона буржуазна, їй чужди ваші інтереси. Тільки партія може представляти рядовий народ. Одна партія знає, як потрібно жити і як правильно поступати». Серед учасників віче здійнялися круті обурення. Багатьох мова комісара Зюзіна розізлила. Його образливі і несправедливі слова висунували із тим піднесенням, що його відчували всі навколо. Кілька хлопців кинулися до помосту та стягнули крикуна за ноги, хоча той прикався і виривався. Почалася бійка, якої ніхто не сподівався на такому врочистому заході. Невідомо, чим би все закінчилося, якби не Денис. Він швидко проклав собі дорогу до сцени, розштовхуючи всі кремезними плечима. Кинувся серед сплетених тіл і за мить витягнув за шкірки комісара Зюзіна. «Наклепник, сволота, бач, яке рило від'їв комісарський!» Містяни і усі, хто був на віччі, не скупилися охрестити затятого Зюзіна дошкільними назвиськами. Проте ніхто більше не наважувався його чіпати. Худові кулаки коваля і вся його кремезна фігура викликали повагу і острах. Денис мовчки волік заюшеного комісара. Урешті ця двійка зникла за деревами парку, а за півгодини всі вже й думати забули про прикрий інцидент. Так от, усі описані події, вони всі були описані у місцевих газетах, які наші хлопці знайшли. Сергій Плохотнюк, дякуємо дуже, він знайшов ці газети, він їх оцифрував, мені він їх надав у користування. І оце буквально, можна сказати, слово до слова описано, хто і як, за чим виступав. Там, звісно, було набагато більше виступаючих, бо віче тривало майже весь день на центральному майдані Ставищанському. Але, ну, ви розумієте, в мене художній, не документальний твір, тому в мене не було потреби ж усіх там учасників цього віче описувати, про всіх згадувати, про кожного. Священник, учитель, представники Центральної Ради, Лейба, Лацман – це справжні учасники цього віччя. Це історичні доконані постаті, які насправді в той час з'явилися, такі от лунали заклики, промови, і насправді ставищани одноголосно проголосували за Центральну Раду на своєму віччі. Так що ми можемо нашими пращурами пишатися, так, і завжди справді підтримували Україну, і ніхто не піддавався на ці більшовіцькі намовляння. І більшовицький комісар, до речі, також фігурує у цих звітах, але у мене інше прізвище цього комісару, інші обставини, тому що комісар Зюзін у мене далі виконує в сюжеті важливу роль. Важливу негативну роль, але він з'являється вперше в цій оповіді саме на цьому Ставищанському віччі.